На блакитно-жовтому горизонті працює комбайн. Ось на цих черкаських полях почалися жнива. Погода дає змогу зібрати пшеницю, говорить голова фермерського господарства Микола Дубина. Дощ пройшов, ми десь, я думаю, так соберемо 6-7 тонн з гектара. Це для нас добре буде. Каже, працюють попри складнощі. Саме важко те, що коли починається жнива, піднімається ГСМ, дізтопливо піднімається. І тоді собі вартість цієї продукції дорога робиться. Бо знають, для чого. Наша задача кормити, зібрати хліб, щоб було воїнам нашим, що їсти і чим захищати. Комбайнер Василь Дубина у полі з 8-ї ранку, говорить, попереду ще чимало роботи. Треба буде оце убрати, передіскувати, переворати, щоб вже було на весну готове для посіву. А то й на осінь дещо посіяти, треба пшеницю. І його, розповідає пан Микола, збирають навіть попри виклики війни. Працівників позабирали, беруть, воюють. Ну, що ж ви добре, треба захищати Україну. Ми стараємося, якщо треба, ми самі сідаємо, працюємо. Стараємося, піднімаємо людей, піднімаємо родичів. Ну, все одно треба убрати врожай, який ми посіяли. За врожай непокоїлися від початку посівної. Саме найбільше хвилювання те, що ти вложиш все, вложиш сюди, посієш. Воно виросло, красиво виросло. Ну, щоб його не спалили, не розбомбили, щоб його можна пустити далі, щоб зібрати цей хліб і дати людям їсти. Завдяки оборонцям та рятівникам черкаські аграрії можуть безпечно збирати врожай, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ми повністю відновили всі сільськогосподарські угіддя. Вони всі повністю були придатні, перевірені ще до нашої, до початку посівної. І наразі, відповідним чином, оскільки в нас не відбулося ніяких таких моментів, які пов'язані з окупацією, всі моменти прильотів, падінь, вони всі обстежуються додатково нашими надзвичайниками. Всього ж жнивувати черкаські аграрії будуть на 625 тисячах гектарів. Вже зібрані перші тисячі тонн продукції – це озимий ячмінь якраз і горох. Оцінки наших аграріїв по відношенню до врожаю, яка врожайність буде в цьому році, дають нам оптимізм, що він буде не гірше, ніж в минулому році. Зокрема, плануємо в валовому еквіваленті всіх зернових зібрати десь 3,3-3,4 мільйона тонн зернових. Зібрану ж пшеницю, каже Микола Дубина, далі очистять та зберігатимуть у складах. Опісля зерно піде на продаж. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.